Олександр Миколаєв потрапив до лікарні Мечникова 2 тижні тому. Розповідає, йому стало зле на дачі. Часу не гаяв, одразу звернувся до медиків. В лікарні виявили коронавірус. Мене привезли вечора. На наступний день мені зробили рентген, зробили УЗІ легких, зробили електрокардіограму, взяли аналіз крові, розширений. Ну і назначили лечення. І з наступного дня стали проводити лечення. В літнього чоловіка була ниркова недостатність, тому найскладнішим було обійтися без діалізу, кажуть лікарі, і запустити нирки. Тепер все позаду. Поборов коронавірусну недугу і 75-річний Віктор Володимирович. Чоловік згадує, спершу піднялася температура, згодом стало важко дихати. Вирішив – застуда. Коли ж тест на ковід показав позитивний результат, злякався. Але потім став боротися. Если опустил руки, то ничего не поможет. Большое спасибо очень врачам, медсестрам, всему персоналу. Они старались как могли, делали все, чтобы вылечить. Медики розповідають, пан Віктор до COVID-19 переніс 2 інфаркти. Ще й має важку форму цукрового діабету. Тому шансів на одужання було обмаль. Сьогодні ж лікарі з радістю вітають чоловіка з одужанням. Все було крайне тяжело, все время при поддержке кислорода. А для нас очень важно, чтобы человек, который к нам поступает, обязательно выжил. Несмотря ни на что. Он не только выздоровел, он уже и себя вел как человек, которому хочется домой. И который уже даже, я знаю, комплименты раздавал нашему медперсоналу. И мы очень рады, что все у вас хорошо получилось. На Дніпропетровщині коронавірусну недугу вже побороли 267 мешканців. Кристина Малікова, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий».